Скандальний закон про Інститут національної пам'яті Польщі не застосовуватиметься на практиці після набуття ним чинності з 1 березня. Про це заявив маршалок Сенату Станіслав Карчевський. Цитата. «Я переконаний, що так буде, і хочу всіх заспокоїти, що закон про Інститут національної пам'яті Польщі не діятиме. Як можна собі це уявити в даний момент? Хтось мав би бути самогубцем і безвідповідальним, щоб таке зробити», – заявив Карчевський. За його словами, тепер потрібно дочекатися оцінки закону з боку Конституційного суду Польщі і лише після цього відкривати дискусію. Переходимо до наступної теми. У Євросоюзі не виключають перегляду списку колишніх високопосадовців України часів екс-президента Віктора Януковича, щодо яких було запровадження санкцій і зняття з деяких із них обмежувальних заходів. Про це повідомили у дипломатичних колах ЄС. У повідомленні йдеться, що ГПУ мало у лютому повідомити про прогрес у порушення кримінальних справах щодо колишніх високопосадовців режиму Януковича. Не всі справи відповідають тому, щоб ми продовжили санкції проти цих осіб. Відтак, нині Рада ЄС опрацьовує рішення щодо продовження режиму санкцій. І вже зараз з нами на зв'язку є політолог Андрій Єременко. Пане Андрій, доброго вечора. Добрий вечір. От перше, про що хочеться спитати – як ви вважаєте, чи дійсно закон про Інститут національної пам'яті не почне працювати у зв'язку з тим резонансом, що виник навколо нього? Ну, це абсолютно природньо. Коли всі ж країни, вони живуть в суспільстві інших країн, так би мовити. І відповідно вони мають якось співіснувати. Якщо приймається якийсь закон, який не дозволяє нормального існування, тоді, відповідно, робиться якісь кроки. Та ж сама історія була з нашим законом про освіту, коли переглянули дату введення, коли десь пішли на певні поступки через, знов-таки, резонанс. Там ж та сама картинка. Всі ми живемо в світі, де всі мають на всіх вважати. А як ви вважаєте, якщо цей закон він почне працювати, це якось от позначиться на відносинах між поляками та тими українцями, які поїхали до Польщі працювати або живуть у Польщі? Ну, дивіться, а в Польщі зараз іде дуже серйозна кампанія асиміляції українців, які до них приїхали. Там дитячі садки, там поліклініки, там адміністрація, там кошти, там все. А прийняття такого закону цей процес може трішечки пригальмувати, але саме трішечки. Тому що цей закон – це просто дань локальним ультраправим, а і то, яких там певна кількість. Але в цілому речі законодавчого поля, вона як була спрямована на асиміляцію українців, так вона там і буде спрямована. От також ми сьогодні давали таку інформацію про те, що Юрій Луценко подав у Верховну Раду подання, так, і у зв'язку з цим мають його розглядати депутати Верховної Ради, і після цього нібито мають заарештувати так Євгена Бакуліна, це депутат від опозиційного блоку. Як ви вважаєте, які будуть результати розгляду цього подання у Верховній Раді? Ви знаєте, я думаю, що навіть, по-перше, дуже сумнівно, що Верховна Рада його ухвалить, хоча швидше ухвалить. Але навіть у випадку ухвалення не факт, що його заарештують. Тому що в нас вже є депутати, з яких взята недоторканність, саме на Вінській. Але він продовжує працювати, ходити і не має жодних серйозних проблем, окрім моральних про зняту недоторканність. А ви можете сказати, де от саме криється ця проблема? Це недосконалість нашої судової системи чи законодавства? А в чому проблема? Ну, саме в тому, що людина, так як їй висунуті обвинувачення, вона не притягнута до відповідальності. Давайте так, обвинувачення – це на рішення суду. Згідно з нашим законом і Конституцією, поки немає рішення суду, людина обвинувачена, але вона невинна. І в цьому плані називати його там злочинцем формально не можна. Це одна історія. Є інша історія. В нас серйозна проблема з судовою гілкою влади. Це абсолютно, тому що вони з одного боку роблять дуже дивні вчинки інколи, особливо щодо топ-персон, а з іншого боку немає суспільної довіри.
І тут треба говорити швидше про загальну довіру, про загальну історію з суддівською гілкою влади, і тільки потім про окремі конкретні випадки. Тому що ми так само можемо згадати, наприклад, справу Керніця, скільки вона там триває. Я вже не вона от після Майдану як почалась, так і досі. І рішення немає. Я чесно пам'ятаю по Єфремову обвинувачення, ну і так далі. Дуже дякую вам, пане Андрій, за те, що ви долучилися до обговорення. А я нагадую нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був політичний експерт Андрій Єременко.